Нас зібрали у відділку, не дали бронежилети та зброю, згадує перший день повномасштабного вторгнення Юрій Микитенко. Наступного дня, 25 лютого, вийшов на зміну та продовжував патрулювати місто. Около 4 вечора позвонив замначальника ГРПП, групи реагування патрульної поліції. Сказав, щоб я під'їхав. Коли я під'їхав, він попросив нас переодеться в громадянську форму одежди, повсякденну. Вот. И убрать оружие с вида, так как военные Российской Федерации уже заходят в город. На следующий день нам позвонили и сказали, что уже на работу выходить не надо. Военные Российской Федерации заняли наш отдел, горисполком, районное управление. Поліцейський разом із колегами залишився в Бердянську, патрулював місто та допомагав біженцям з Маріуполя. Через місяць російські військові викликали на розмову до райвідділу. Так проработали ми приблизно місяць. Приблизно 4 апреля к нам в кол-центр прийшли воєнні Російської Федерації, сказали, що наш кол-центр закрит. Якщо ми хочемо працювати, потрібно прийти к ним в бувший 6-й відділ, к ним на розговор. Ну, я спочатку не хотів йти, що мені там туди йти. Ну, позвонив бувший напарник, товариш, сказав, треба прийти хоча б здати оружие. Окупанти пропонували співпрацю. Юрій Микитенко каже, тягнув час, відповів, що подумає. Наступного дня разом із бабусею та собакою попрямував до Запоріжжя, але його затримали на блокпості. Ко мне сел военный Российской Федерации, уже настроен он был негативно ко мне. Он достал патрон в патронник на своем автомате, тыкнул мне в бок автомат и сказал, дернешься, застрелю. Спочатку Юрія повезли до Токмацького районного відділу поліції, посадили до камери. Впродовж 5 днів над поліцейським та іншими полоненими регулярно знущались, розповідає Юрій Микитенко. Ну, то, що збивали нас кожен день, це... Я не знаю, не самоутверждались просто. Заставляли петь русские им, все пели, ну, я молчал, тоже получал за это. Но заставляли кричать «Ахмат», ну, ребята кричали, я молчал, когда меня спросили. Я сказал, я из Ахмата знаю только чай, тоже получал за это. На 6-й день полону Юрія із зав'язаними руками та очима вивезли до Мелітополя. Нас завели, сразу поставили на колени лицом к стене. Сразу всех избили. Избивали нас, ну, если в Токмаке избивали палка резиновая, то есть ПР, да, как это, то, что, видать, было в райотделе, то там избивали нас киянкой, это такой деревянный молоток. В основном били по рукам, по ногам, по спине. Полонених по черзі допитували співробітники ФСБ. За словами Юрія Микитенко, питали про захисників Маріуполя, розташування Збройних сил України та співробітників СБУ. Допрос закінчився, мені дали пару сигарет, ну, тобто, щоб покурити. Завели назад, і командир, їхній, як вияснилось, от так давно, що він бувший співробітник поліції, нашої поліції української, запретив кого-либо із нас трогати. Потом начали выводить в ту комнату, где были допросы, подсоединяли тапик. Ну, тапик это, он детонирует, ну, взрыватель, короче. Крутишь его, он дает импульс ток. Вот. Сковывали наручники, руки за спиной, подсоединяли тапик и делали нам звонок Сталину, это называлось. Через кілька днів Юрія перевезли до окупованого Севастополя, де змусили спілкуватись із російськими журналістами. Репортери задавали провокаційні питання. Ну, я не хочу сказати, що тільки мені, але всім вони задавали провокаційні питання. І відповідати потрібно було так, як їм треба на самом деле. 28 квітня Юрія Микитенко разом із іншими обміняли як військовополоненого у Херсонській області. Звідти відвезли до Миколаєва, а далі на реабілітацію в Санжари. 13 травня чоловік приїхав до Запоріжжя і наразі працює у поліції міста. Ми думали більше, що треба вибратися звідси і треба все це пережити. Тому о смерті... Один раз о смерті я думав, коли на мене наставили автомат. Все, більше я не думав. Думав, виберусь, але коли? Це, звісно, вже другий вопрос. Кирина Галунова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.